Ефективний двотактовий двигун 2MIX забезпечує відмінну продуктивність пиляння при одночасно низькому споживанні пального. Пружинна антивібраційна АВ-система «Штіль» зменшує передачу вібрації на рукоятку, розвантажуючи ваші м'язи, суглоби та забезпечуючи меншу втомлюваність. Міцний металевий зубчастий упор допомагає робити точний розпил, утримуючи пилку в деревині. Маю надію, що ви вже підписались на наш канал, аби не пропустити сьогоднішній та всі наступні огляди техніки бренду «Штіль» від магазину «Добрий господар». Сьогодні ми прокачали бензопилу MS-212, що належить до нової лінійки побутових бензопил «Штіль». За своєю потужністю 2,4 кінські сили, вона займає нішу аж до використання у ландшафтному дизайні чи обслуговуючих компаніях ОСББ. Власне тому і отримала у своєму базовому оснащенні нову шину серії Light 04 довжиною 40 см. Як відомо, у ланцюгових пилах «Штіль» все тримається на шині. Вона відповідає за точне ведення ланцюга з мінімальними втратами натертя та має витримувати надважкі умови експлуатації. Шина є, так би мовити, сполучною ланкою, яка передає потужність двигуна на деревину через ланцюг. Добрий господар одразу відчує покращений баланс. Завдяки оптичній формі, зменшеним віддачі та вазі на 200 грамів, шиною легко маневрувати під час звалювання невеликих дерев, розкрижування, заготівлі дров, догляду за молодими насадженнями. Як відомо, ланцюги та шини є власною розробкою компанії «Андреас Штіль». Отже, виробник гарантує, що ріжуча гарнітура і двигун новинки оптимально доповнюють один одного. І саме це забезпечує найкращу продуктивність під час роботи. Завдяки автоматичній системі змащування ланцюга «Штілі-Матік» знижується знос ланцюга, шини та зірочки. Ще й економно витрачаються мастила. Запускати і заглушити пилку можна одним важелем. До речі, завдяки положенню «Стоп» комбінований важель зупинки двигуна автоматично повертається в робоче положення. Модель MS-212 має компенсатор, що забезпечує стабільну потужність двигуна. Абсолютно нову систему фільтрації повітряного потоку, що надходить. Так вона виглядає. Нова конструкція дуже щільно прилягає до кожуха повітряного фільтру, мінімізуючи тим самим потрапляння тирси в повітряну систему. А ось це діагностичний роз'єм для сервісного обслуговування. Як і у всіх новинках цієї серії, бачимо новий дизайн кришки ланцюгової зірочки, бокове натягування ланцюга, кришки мастильного та паливного баку на MS-212 мають байонетний замок. Придбати новинку вже можна у магазині «Добрий господар», а також отримати професійну консультацію та сервіс.